Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні у нас субота, 24 вересня 2022 року, а в Україні уже 213 день. Сьогодні виповняється сьомий місяць спочатку цієї великої кривавої війни, яку Росія розпочала проти українського народу. Впродовж останнього дня. По всій лінії фронту е, йшли тяжкі бої. Вчора був непростий день для нашої країни. Е, найбільш інтенсивні бої ведуться на півночі і, е, і е, Заході Донецької області. Ворог невпинно атакує місто Бахмут. Там ведуться дуже інтенсивні бойові дії. Так само е, е, активні бойові дії ведуться. Довкола Херсону, зокрема, на правому березі річки Дніпра, вчора наш ворог завдав по Україні удару різ... з різної види зброї. Було завдано три 3... ракетні удари, 14 авіаударів, 60 ударів з реактивних систем. Постраждало більше 60 населених пунктів. Але вчора найбільше ми переживали за наші міста на півдні України. Ворог завдав удару з різних видів зброї по Одесі, по Миколаєву і знову цієї ночі по Запоріжжю. Знову російська ракета вночі влучила в багатоповерхівку. Загинули люди. Є багато поранених. Знову ведуться рятувальні роботи. Місто Запоріжжя справді щоночі тепер опиняється під жахливими російськими обстрілами. А те, що найбільше теж вчора всіх боліло, це те, що Росія розпочала проводити так звані референдуми на окупованих територіях. Ми бачимо, що. В умовах військової окупації будь-які елементи демократії, які хочеться продемонструвати, властиво є просто насмішкою над людьми і ще одним видом їхньої зневаги. Всі розуміють, що під дулами автоматів в умовах військового стану і окупації є неможливе справжнє волевиявлення людини. А такого типу е, акції є просто е, зневагою е, як демократичних принципів, зневагою гідності людської особи, і зневагою і дискредитацією будь-яких державних інституцій. Такого типу події перетворилися ще на один із способів переслідування, приниження людини. Тому я прошу. Усіх наших вірних, усіх людей доброї волі, помолімося за тих людей, воле волевиявленням яких хтось хоче зіграти якісь політичні ті чи інші ігри. Нехай Господь Бог допомагає нашим людям справді вижити в тих обставинах і зберегти свою гідність. Зберегти свою любов до рідної Батьківщини. Сьогодні ми йдемо далі дорогою пошани до Бога Творця. Ми вже багато разів говорили, що шанувати Бога означає черпати з джерела Божої сили, Його благословення. А роздумуючи над повагою до Бога Творця, через повагу до Його творіння, ми теж. Будуємо той спільний дім, яким є наше довкілля. І сьогоднішній принцип, який я хочу з вами роздумати, каже наступне: дбай про майбутнє своїх дітей, виховуй у них любов до природи та культури, зокрема, культури екології, виховуй відповідальність у дітей за Боже творіння. Як спільну спадщину, яку ми отримали від Творця. Очевидно, що дбання про те е, е, багатство, яке нам доручив наш Творець з одного боку є дбанням про спадок, який ми отримали, з іншого боку, нашим завданням є плекати його і приумножувати. Про це ми вже з вами говорили. А дуже важливо є виховати тих, хто потім зможуть гідно прийняти в свою чергу від нас цей спадок. Культура екології повинна стати частиною нашого виховання майбутніх поколінь, чи то у наших парафіях, у наших катехітичних школах, чи навіть в закладах освіти нашої держави. Бо коли ми виховуємо, інвестуємо у виховання наших дітей, ми будуємо майбутнє. Ми тоді можемо бути певними, що те все багатство, ту спадщину, яку ми надбали, хтось зуміє правильно перейняти, її не розгубить, але тільки приумножить. Тому цю відповідальність за Боже творіння треба виховувати у в майбутніх поколіннях треба виховувати у наших дітях. Ми сьогодні просимо, Боже, поблагослови твоєю мудрістю, Твоє відповід... справжньою відповідальністю, Твій народ. Боже, дякуємо Тобі за все те, що ти нам дав. Поможи нам правильно це мудро використовувати, ним управляти, і поможи нам правильно. Це передати майбутнім поколінням. Боже, благослови Україну, українське військо, наших захисників, які захищають нас на фронті, наше військо. Боже, поблагослови і порятуй синів і дочок України, які опинилися на окупованих територіях. Боже, поблагослови нашу землю, наш народ, нашу батьківщину. Твоїм справедливим миром. Благословені Господні на вас, того благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!